Всім здорова, дружбани. Сьогодні в нас секрети виграшу в слоті Super Golden Dragon Inferno. Що? Стартуємо по традиції. У нас тут мінімалочка 25 центів. Да, 25 центів. Тому що? Будемо пробувати тестити. Граємо на GG Betix. Побачимо, щось вийде. У нас з нього трішечки витягнути, чи шляпка буде. Давайте покрутимо, подивимось. У нас є своя стратегія. Вона зазвичай нормально відпрацьовує. Це стартуємо з невеличкої суми. І потихесенько підіймаємо. Ну не тоді, коли дає, а просто там прокрутили 5-10 раз. Підняли. Потім просто ми перекриваємо, по суті, те, що вклали на більшій ставочці. Можливо, що залетить якийсь ретрігер, скіте. То тоді взагалі пісня. Так, поки малесенькими ставочками відгризається, можливо, щось буде. Так, це в нас ставочка плюс-мінус 25 центів. Блін, давайте в мене просто не в гривнях рахунок. Це десь приблизно, ну так, да, десь 10, 50. Тако, подивимось. Так, поки чуть-чуть у мінусі. Але, друзі, що завжди прошу від вас, пишіть коменти, яку гру хотіли б, щоб ми б затестили, провірили її, які тут є якісь прикольчики, щось намутити чи нема, і так далі. Будемо пробувати. Так, ну, приблизно трішечки прокрутили, я думаю, що у нас там далі? Далі у нас 50 центів, побачимо, 20-ку, буде кіно чи ні, так. Так, сюди. Бачите, от підняли вчасно і відбиваємо. А так воно якось постійно відпрацьовує. Хорошо, червонець на базу. Ну, можна сказати, чистенькими поки 5 баксів залетіло. Тож собі 200 гривень на секунду з копійками. Ну, поки ще не спішимо. Головне, нам потрібно її підкормити. Хорошо, і дама. О, блін, ті монетки ні туди і ні сюди. Так, ці монети, здається, треба 5 штучок їх чи 6. Буде ще міні-гра. Ну, побачимо. Ну, в будь-якому випадку, поки просто на потрібно підкормити ще почву, не буду брехати, всі це знаєте. Що треба чуть-чуть гру та й підкормити. Побачимо, що буде чуть-чуть підсипати. Я думаю, перейдемо. Можливо, перейдемо, але поки не впевнений, що можна піднімати на сорокет. Тут навіть можна було сказати, щоб назад чуть-чуть дівку виряти. Ну, нічого, нам потрібно ось цю гру, ви мене просили, я знімаю. В будь-якому випадку ця гра до вас дійде, ви побачите, як він прокручується, які тут фішки. Да, потрібно, можете там промотати, щось десь цікаве, щось буде. Ну, в будь-якому випадку від вас прошу підтримочки, лайкосик. Так, блін, от не вистачає чуть-чуть до бонусної гри. Хоча дуже проситься. Можна різканути, можна різканути. Давайте на чуть-чуть, буквально на чуть-чуть, на пару прокрутиків. Там на 10-20 прокрутиків, якщо не залетить якась бонусна гра, от тоді буде плач і бий мене. Ми в будь-якому випадку чуть-чуть якби підкормили, але ще це не воно. Не воно. Давайте до 180, якщо кіна не буде. Тут або потрібно більше в неї грати, як варіант. Або, блін, просто слідуючий слот шукаємо, де щось точно. Теж залишити в цьому слоту. І він не бонусної гри один раз, а то він дав, звісно, хорошо. Ну, я просто скажу, хто там каже, 2-3 рази прокрутив, піднімай там, оля-ля. Та ні, то все, шляпа там. Такими варіками можна спустити баланс. Йолки-палки, дуже швидесенько. Так, він дуже погано гра віддає, має віддачу. Ну, в будь-якому випадку, я закріплю все в посиланнях. Кому буде цікаво, хоча б можна за бонуси зараз полупити, хто новенький. На бонусах можна, в принципі, ще непогано і дуже непогано виїхати, якщо правильно гру залетіти, але на бонусах
Зазвичай можна і... От, блін, от чи туток король був? О, була би бомбіна. Так, ладно, давайте. Ну, я не вірю. Ну, давайте я чисто для фана розіб'ю цих ще 80 гривень на 8 ставок. О, поменшив, там вже 10-20 центів плюсом. Місцями. Так, 5 центів, фігня. Ні, бонус на гра не проскакує. Тому сьогодні Super Golden Dragon Inferno йде мімо. Добре, друзі, побачили. Не сьогодні, ну ми до кінця вже доспустимо, щоб було 180 дрібне, я собі буду заходити в іншу гру. Буде... Ну от ніяк не хочу в цю бонусну гру. Добро, всіх поцілував, всіх обняв. На зв'язочку, друзі, щось обов'язково знайдемо і закинемо. Тому, друзі, слідкуємо.